25 липня до правоохоронців від жительки Миколаєва надійшло повідомлення про те, як невідомі насильно тягли у автомобіль Porsche чоловіка. Екіпаж патрульної поліції зупинив вказаний автомобіль. Один з підозрюваних пред'явив фальшиве посвідчення працівника Інтерполу. У салоні автомобіля патрульні побачили чоловіка, у якого були зв'язані руки і закриті очі. Правоохоронці вивели 4 підозрюваних з автомобіля та викликали підкріплення. Заручником виявився 24-річний іноземний бізнесмен сусідньої держави. Усі 4 злочинців віком від 30 до 40 років. Двоє з них – мешканці Одещини, а двоє позиціонують себе як наближені до особи, що має вплив на кримінальний елемент в Миколаєві. Були доставлені до центрального відділу поліції. Як виявилось, один з них перебував у розшуку за столичними поліцейськими. За вчинене зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.